Всім привіт! Сьогодні ви дізнаєтесь про різні породи та масті коней, так називають колір їх шерсті. Але спочатку, звісно, трохи про історію та особливості цих прекрасних тварин. Перший кінь з'явився 60 мільйонів років тому і був розміром з собаку. В процесі еволюції вони приблизно 4 мільйони років тому здобули сучасний вигляд. І тільки 6 тисяч років тому люди почали їх одомашнювати. Коні – це травоїдні створіння, в них дуже добре розвинуті зуби та жувальні мускули. Шлунок коня невеликий, тому потрібно годувати їх часто, але небагато. Також корисно додавати в раціон коня різні види їжі – траву, сіно, ячмінь. Великі очі коня дозволяють бачити йому великий простір одночасно. Також коні дуже гарно бачать в темряві. Це справді дуже розумні тварини, і вони люблять навчатися чомусь новому. Є породи, які почали виводити в Україні вже давно, і вони дуже популярні зараз. Наприклад, українська верхова порода. З ними можна займатися різними видами спорту. Вони мають гарний нрав і доволі врівноважений характер. Хан та Афіна – гарні представники цієї породи. Вони мають добре складену структуру тіла. Їх масть – каракова, тобто колір гриви, хвоста та кінцівок темний, а вони самі – коричневі. Наступна українська порода – це новоолександрійський ваговоз. Вони універсальні. Вони підходять як для верхової їзди, так і для того, щоб тягати віз. Вони дуже добре підходять для новачків, тому що вони дуже спокійні. При тому вони доволі сильні. Ці коні мають компактний тулуб. Вони дуже витривалі, а середній зріст у холці – десь 150-160 см. Цей хлопець Хеппі – апалуза. Ця порода була виведена індійцями і дуже популярна в США. Коні такої породи виділяються своїм безстрашним та вірністю до господаря. Вони зазвичай чубарої масті. Також на них дуже зручно їздити верхи, тому що вони мають м'які алюри. Звісно ж, всім, хто цікавиться конями, потрібно знати, що вони дуже контактні тварини і люблять спілкуватися як з іншими конями, так і з людьми. А також вони обожнюють займатися чимось цікавим. Знайомтесь, це філософ, і він дуже класний. В його роду були орловські рисаки, але він не чистокровний, і це робить його ще більш особливим. Він мишастої масті, тобто сірий з крапельками. До речі, білих коней не буває. Ті, які здаються нам такими, називаються сірими. Ця кобила-зірка – торійка. Ця порода була виведена в Естонії. Всі такі коні виносливі та мають довгий округлий корпус з глибокими грудьми та міцними плечима. В неї дуже гарна масть і гренева, тобто темний корпус та світла грива і хвіст. Російські рисаки, як правило, це сухі коні з довгою спиною. Вони мають суху шию та міцні ноги. Масть в основному гніда, особливо темно-гніда, часто зустрічається ворона і каракова. Такі коні сміливі й енергійні, легко піддаються навчанню. Цей кінь – тихон, помість верхового коня та ваговоза, через це він має дуже гарний характер. Він доволі сильний, а також на ньому дуже зручно їздити верхи. Він любить спілкування як з іншими конями, так і з людьми. Його колір чорний, а масть називається ворона. Цей рижий кінь – це англійська чистокровна порода. Такі коні можуть розвивати швидкість до 60 км на годину на коротких дистанціях. Вони дуже сміливі і розумні. Кожна порода і кожен кінь мають свої особливості. І це так цікаво дізнаватися. Дякуємо за перегляд!